я даю слово нашим шановним депутатам. На цей раз будемо тоді в протилежному порядку. Пані Дарії, слово вам, а потім буде слово пані Марії. І прошу ваші думки і питання. Марія, здається, спершою збиралася, ну, раз таке розпорядження. А, у нас буде така симетричність, так. Добре, гаразд. Насамперед, я теж була трошки заскочена тематикою першої доповіді, мусила зорієнтуватися, в чому річ, так, ну, але зрозуміло, що підстави є, жанр проповіді є дуже такий, так би мовити, стійкий, і суть лишається та сама, пояснення євангельського зачала і така прив'язка до сьогодення, бо завжди це є ці слова мають бути актуальні в той день, коли вони виголошується. Та несподівано було зустріти архієпископа Ігоря Ісіченка в іншій іпостасі на конференції. От, а питання в мене таке дуже, так би мовити, дрібне і конкретне. От доповідачка пані Наталія підобно називала приклади слова книжник і фарисей, власне, в негативному значенні, як такі експресивні слова, чи в тих прикладах, які опрацьовувала в тих джерелах доповідачка, чи зустрічає, траплялися нейтральні такі значення тих слів, ну, бо властиво ці слова тільки в певному контексті є негативні, чи було таке використання. От, а до пані Оксани Ніки я маю трошки більше різних питань. Насамперед, питання цілком практичне, чи можна ще придбати книжку, бо я її десь пропустила. От, і також, чи, власне, чи в цьому переліку омонімів трапляються руські князі несвяті. Тобто я, можливо, я десь прослухала, але чи власне такий випадок є? І ще один момент, я бачила, що є варіативність написання імен, наприклад, там Володимир, так, з різними літерами, тобто є варіанти. Чи є, наприклад, варіанти написання Теодосії через тету, чи є через F? І в інших іменах, якщо тета трапляється, чи є варіанти написання через F? Дякую за цікавий матеріал. Це така, ну, картина вимальовується, коли це є словник, тобто, ну, багато речей якихось проявляє таких. Так що дякую за цю роботу, тяжка і така, так би мовити, марудна, але дає можливості для якогось міркування. Дякую. Дуже дякую, пані Дарії, і прошу пані Марію Грацію до слова, до роздумів і питань. Дякую. Я теж дякую, да, за цікаві доповіді. А до пані Наталії в мене є таке онтологічне питання, яке я намагаюся сформулювати так. А де закінчується експресивність, яка притаманна проповіді, як християнський жанр взагалі, і де починається експресивність, як явище еволюції жанра добу бароку? Раз ви згадували Радивіловського і Копістинського і так далі. І до пані Оксани, в мене є такий короткий коментар. Було би цікаво аналізувати друковану і рукописну версію цих проповідей і порівнювати різниці. Наприклад, я точно знаю, що проповідь про Володимира має і рукописну версію, яка значительно відрізняється від друкованої. Так що це може бути наступний етап вашої праці. Дякую, пані Марії, і я прошу всіх зголошуватися до питань до наших доповідачів. А можливо, у когось виникло, оскільки ми маємо трішки ще більше часу сьогодні, можливо, ще якісь питання до попередніх трьох доповідей, значить, ми будемо мати змогу і це теж обговорити. І професор Джованна Броджі, я прошу вас до слова. Чуєте? Так. Я до пані Оксани,
тільки хотіла, на жаль, я не маю, не можу бачити книжку, а я хотіла знати, на якому мову, на якої мовою ви віддали тексти, чи то є, ну, трохи, як Марія Бограція Бартоліні питала, це оригінальна мова друку, чи змінили мову, ну, як і далі, як це, в принципі, видання. Дякую. Чи є ще запитання, будь ласка? Якось, значить, мало питань стало, і я розумію, що всі вже стомлені, але я все-таки запрошую задавати питань більше. І в мене питання, собі дозволю, поки інші думають, також задати питання пані Оксані. Пані Оксано, моє питання дуже близьке до того, мабуть, що Марія Грація задавала. Порівняння рукописного і друкованого вінців показує великі лексичні зміни, які відбувалися при підготовці до друку. Саме не тільки в кількості проповідей, котрих друкованих, як відомо, менше, ніж в цьому рукописному, там, наприклад, слів на війну 5, там є, в цих надрукованих нема жодного, але із опублікованих є тільки одне. Але не тільки в цьому, а саме в окремих словах, які іноді правилися ближче до української, до староукраїнської мови, а іноді викладалися ближче до української версії, тепер я буду це так називати, української версії церковнослов'янської мови. Чи ви дивилися на ці речі? Якщо так, то як воно там із власними назвами, з онімами? Чи були такі правки? Це просто, бо це дуже добре, мабуть, Рядовиловський єдиний, кого ми можемо порівняти, як готувався текст до друку. А ні, ну ми ще маємо текст Дізеля з правками перед тим, як він був надрукований, але все рівно це не рукопис, так? Це верстка поправлена, а тут ми маємо рукопис і як воно виглядало. Власне, на цьому моє питання вичерпалося, я дуже прошу, може ще все-таки хтось має питання, дуже прошу до слова. Поки наше товариство думає, я прошу наших доповідачів, пані Наталі. Є питання від Володимира Співака. Він не насмілюється почати сам говорити. А я не бачу. Я прошу, якщо доброго хтось... Дня. Доброго дня, будь ласка. Мені просто не видно було. Доброго дня. Ну, у мене скоріше не питання, а одна репліка і побажання. Знову ж таки, хотів би книгу, бо якось пройшла знову ж таки повз мене з певних причин. І з приводу того, що ви казали на сам кінець щодо перспектив подальших досліджень, там, власне, це, що стосується там згадування окремих імен і там з'ясування, кого більше шанували, кого більше читали і так далі. Ну, трошки з цим, так би мовити, потрібно на це звертати увагу з застереженням, оскільки згадування ще не означає цитування того ж самого Платона. Радивиловський згадує багато разів в різних текстах, однак не цитує. Ну, принаймні, якось так. Дякую. Дякую, Володимире. І якщо ще хтось має бажання висловитися, але я можу не бачити чомусь у себе на екрані, то я просто прошу не кримпуватися, а включити мікрофон і задати питання або сказати репліку. Поки що не бачу. Тоді я все одно прошу пані Наталію до слова з відповіді на питання. Стосовно першого запитання про нейтральне значення, вживання в нейтральному значенні книжників фарисеїв і подібного, то як
мені підказує спостереження над матеріалом. Я віднесла ці лексеми, відніше почну з того, що до тих слів, які в значенні яких є емоційно оцінний компонент. І якщо ми візьмемо це в контексті проповіді, то як би ми не намагалися абстрагуватися від оцього от оцінного компоненту понять книжників і фарисеїв у релігійному дискурсі, навряд чи нам це вдасться. Оскільки з позиції людини, для якої ця проповідь виголошується, і з позиції того, хто виголошує, зрозуміло, що тут уже є той компонент, та сема, яка протиставляє і вказує на негативну оцінку цієї лексеми. Відповідно, максимально нейтрально, якщо йдеться про якусь біблійну оповідь, де священик переповідає, там наближається до нейтрального. Але мені так в сучасній проповіді все одно воно набуває, перебирає на себе функції експресиву. Це по-перше. Стосовно зауваження про експресивність барокової проповіді, якщо я правильно зрозуміла, то чи була вона такою, чи було це типовим для періоду? Напевно, ви знаєте, причому на багатьох рівнях, і на лексичному, і на синтаксичному рівні, ті ж самі, я вже сьогодні говорила, повтори, риторичні звертання, окрім лексики, там було ще дуже багато засобів експресивізації тексту для пожвавлення мовлення, для дохідливості мовлення, для того, щоб воно було не просто словом мертвим, а словом, яке дійсно переконує в тих настановах, які мусить донести священник. Якщо я правильно зрозуміла ваше запитання, то я ось на нього дам таку відповідь. Дякую. Дякую, пані Наталія. І пані Оксано, я прошу вас до слова. Дуже дякую за запитання, і я спробую на них дати відповідь такі. Щодо запитань, які поставила Дар'я Сироїд і також Володимир Співак, у мене ваша книжка є, Володимире, завдяки пані Лесі Михайлівні. І я так само радо поділюся. Будь ласка, напишіть свою адресу. У програмі є моя пошта, як і всіх інших учасників сьогоднішньої конференції. Напишіть мені, будь ласка, на пошту свою адресу, я надішлю і пані Дар'ї, і пану Володимиру цю книгу. Дякую. Що стосується руських князів і святих, справді тут питання таке, що це, як правило, руські князі і святі, або тільки руські святі. Мається на увазі Антоній Феодосій Печерський або Іоанн Многостраждальний, вже назва. Вони тут. Наприклад, коли ми аналізували проповідь, то часто такими маркерами саме віднесення власної назви до тієї чи іншої групи, що теж є певною мірою умовністю, виступали такі лексеми, як князь чи святий. Хоча зрозуміло, що якщо таких маркерів не було, то вони б мали бути зараховані до обох груп. Отже, як правило, можна тоді визначити руські князі і святі, і руські святі. Отже, щоб не було такої похибки, в частотному словнику ми ввели таку певну умовність. Далі, чи є, наприклад, написання слова Феодосій як Теодосій? Ми такого не зустріли саме у Антонія Радивиловського, хоча це дуже цікаве питання, яке ви поставили, і є вже такі конкретні спостереження не в саме назвах руських князів і святих, але в написанні інших власних назв є величезні відмінності від того, як це би було в оригіналі. Очевидно, це може бути якась окрема стаття, аби передати саме десь фонетичні, графічні, орфографічні особливості, а десь навіть іде якісь помилкові, додаткова якась літера вставна, яка виникає в цьому слові. Щодо позначень, наприклад,
саме руських князів і святих, передачі, наприклад, «Ти», як «Те» не було, тут вже тут зберігається Феодосій і Антоній Печерський. Наступне питання, яке було у сформулювала Марія Грація Бартоліні, про те, що варто було порівняти друковані і рукописні казання Антонія Радивиловського і порівняти, наскільки він враховує ті виправлення, які є в рукописному тексті, у друкованому варіанті цього збірника, і про те, чи є відмінності в передаванні власних назв. Ми робили таку спеціальну розвідку, в якій саме порівнювали рукописний вінець і друкований вінець. Про це є публікація моя на Академія Еду. І переважно це були не власні назви, тобто в рукописному тексті вінець Христов, відповідно, були правки, які зроблені над рядком або на полях. Це, очевидно, правка або самого Антонія Радивиловського, або редактора, який готував текст до друку. Переважно це лексика, яка стосувалася саме заміни окремих латинізмів чи полонізмів церковнослов'янськими і рідше книжними українськими словами. Про це докладніше можна прочитати є. Тобто там показано конкретні пропозиції, які були написані у рукописі, але не в усіх випадках, наприклад, враховано редакторське виправлення у рукописі, і в стародруці міг бути зовсім інший варіант, який не засвідчений у рукописі. Але таких виправлень, які не враховані з рукопису в стародруці, небагато. Але переважно міркування такого характеру, що, можливо, текст готували до друку, і це вже був 1688 рік, очевидно, було якесь превалювання, знову ж таки, церковного. Тобто це не звичайно, що текст особливий, і він відповідає саме такому проповідницькому дискурсу, який склався вже на середину і другу половину 17 століття. Лише окремі церковнослов'янізми, вони були викликані швидше потребою друкування книги, хоча вони не були абсолютно органічними у такій тканині української раномодерної проповіді. Отже, як правило, такі виправлення, а ми їх проаналізували, вони не є такими, що стосуються онімів. Загалом це лексика, там, наприклад, яка стосується... Там, наприклад, зараз я згадаю кілька слів, наприклад, замінювати на бдєніє окремі слова, осязання і так далі. Наприклад, можна було б також навести цікаві ілюстрації того, що, наприклад, не надруковані проповіді, а саме проповіді часу війни, вони містять особливі власні назви. Отже, наприклад, згаданий Платон, я знайшла конкретно у тексті, що це на сторінці 223, цитується, але швидше це переповідається, «Плято зас філософ до мерзення п'янства такою п'яницям давав науку». І далі збоку стоїть паспортизація, Лаерці, книга і так далі. Тобто це йдеться про не цитування, це переповідання з іншого джерела, за іншим джерелом. Тому і тут особливість написання, до речі, третя літера тут юс малий, і, наприклад, в кінці літера Н, яка, очевидно, мала бути написана над рядком, чи в рядку, вона тут не представлена. Отже, ми тільки дізнаємося зас філософ і так далі. Платон, філософ і так далі. Отже, таким чином можна говорити про те, що залучення рукописних проповідей може бути підставою для ширшого введення саме
і тих же ж і вторинних значень, і самих реєстрових слів, власних назв, які можуть розширити цей унімний словник. І що стосується запитання пані Джованни Бруджі про те, як саме передано цей текст, отже, цей текст передано за допомогою метаграфування, отже, це не є перекладом цього тексту, зберігається, як правило, особливості написання, які є в оригіналі, за винятком такого правила, що виносна літера вноситься у рядок, зберігаються титла, зберігаються літери такі, як юси, омега, єр, наприклад, фіта, іжиця, далі, наприклад, омега і так далі, ксі, псі, тобто це не є спрощеним таким варіантом передачі тексту і збереженням, наприклад, повністю власної назви, яка пишеться чи з малої, чи з великої літери, усіх розділових знаків, які є в оригіналі. Тобто це така робота, наприклад, і варіанти передачі диграфа УК і лігатурного УК тут є теж, наприклад, А йотоване, ЮС йотоване і так далі. Тобто і ще така особливість, що наприклад, якщо є окремі написання, наприклад, виразил то є значне святий Августин. Наприклад, слово святий закреслено, що стосується Августин, так? То, наприклад, всі такі особливості, які є, наприклад, у названому рукописному казанні Радивиловського, яке увійшло до друку цих барокових проповідей 17 століття, то всі такі особливості, які є в оригіналі, ви максимально тут намагалися передавати. Дякую за увагу. Можливо, деталізувати, можливо, я ще... Дуже дякую, пані. Дуже дякую, пані Оксані, за таку детальну відповідь і дуже цікаву відповідь. Ми ще маємо трошки часу, і якщо ще є якісь питання, то я буду рада дати слово або сумніви, або дискусія. Поки я не бачу включених мікрофонів, я собі дозволю ще одне питання до пані Наталії. І питання такого характеру. От я розумію, коли ми виділяємо експресеми у сучасній проповіді, ну, ми в принципі розуміємо ті тригери, якими проповідник пробує нас зачепити. Натомість, за яким принципом ви вибираєте експресеми в бароковому тексті? Що вам вказує на те, що певна лексема є саме експресемою, і що саме на неї повинен емоційно зреагувати слухач? Я керувалася при доборі прикладів, я керувалася з того визначення експресеми, яке, власне, показано було і на слайді. Тобто це та мовна одиниця, що характеризує певний предмет чи явище і передає його емоційне оцінне сприйняття промовцем з метою впливу на реципієнта. І в основному, коли йдеться про лексику, про що сьогодні ми говорили, то розглядалися ті дві групи, в яких або є в самому поняттєвому ядрі позначення певних емоцій та переживань, або ті слова, в яких в контексті з'являється або закладений емоційно-оцінний компонент. Відповідно, якщо це йдеться про якусь емоцію, вона або є озвучення за допомогою лексеми цієї емоції, називання, то воно вже спонукає слухача або читача до певної реакції.
експресивність – це не тільки емоційність, це ширше, це те, що є небайдуже в принципі, що спрацьовує на створення якоїсь реакції. Ось такі лексеми, вони якраз і в бароковій проповіді, і в сучасній проповіді, сутність людини, по суті, не змінювалася. Якщо йдеться про любов, то це позитивне, так і оцінка, і позитивна реакція, і це теж є те, що вже виводить текст із нейтрального сприйняття. Так само і в сучасній проповіді це теж залишається. І відповідно в набування метафоричних переносних значень також відзначалося, тому що тут уже і образність спрацьовує, і теж вона власне експресивізує оповідь. Ну, я собі дозволю з вами, ну, може не категорично, але досить суттєво не погодитися. По-перше, ми точно не повинні накидувати наші... Людина змінилася. І ми точно не повинні собі дозволяти накидати наші уявлення про якісь там тригери емоційні, психологічні і так далі, котрі є сьогодні на минуле. І, наприклад, якщо візьмемо от використану вами там лексему щастя, то в бароковій проповіді ми часто можемо побачити цю лексему саме як негативну конотацію, з негативною, а не позитивною конотацією. Лексему любов ми можемо отримати в бароковому тексті з негативною конотацією, навіть, напевно, частіше, ніж з позитивною конотацією. Або, ну, як мінімум, вона буде в нейтральній. Вона зовсім не обов'язково буде емоційно навантажена. І, ну, це одна із етичних норм, значить, дослідження того, що для людини, для християнина в тому ж там 16 чи 17 столітті буде маркуватися такими поняттями, як любов чи щастя, чи добро, чи, власне, є різниця між поняттями добра і блага, які мають, ну, не одне і те ж саме під собою, як сьогодні, так? Сьогодні це одне і те ж саме. Для 17 століття це різні речі. І, ну, от саме від цим було викликане моє до вас питання, за яким принципом. І ще, крім того, що це просто назва чогось в нашому уявленні позитивного або негативного, яким іще, які ще є засади для того, щоб це певні лексеми виділяти саме в такому контексті експресем? Значить, чи контекст, чи речення, чи сенс всього цієї проповіді, що ще? Бо просто само по собі, ця лексема сама по собі зовсім не обов'язково має такою бути, а тим більше не обов'язково є позитивною експресемою, навіть коли ми сьогодні це сприймаємо позитивно. Я з вами згодна в тому, що, можливо, змінилася оцінка в часі. Це може оцінка не збігатися і в людини, так би мовити, відступлення у церковлення, але що і може бути ковзання по шкалі оцінки від негативної до позитивної в часі і залежно навіть і від виховання, і від освіти, і світосприйняття, але що це експресеми, ну, мені здається, що тут вони все ж таки є експресемами, оскільки вони виводять текст із абсолютно нейтрального сприйняття. Вони, власне, що це є експресивність? Це те, що свідчить про зацікавленість того, хто говорить, у виражальності висловлення. І такі лексеми, мені так видається, все ж таки виводять із площини нейтральності, а виводять в площину експресивності. Але я подумаю, що дякую за ваше бачення. Дуже дякую.
Дякую, дякую, пані Наталі. Не буду, мабуть, зловживати вашим терпінням як керівник секції і задавати іще додаткових питань. Я, якщо немає більше запитань, чи може є ще якісь репліки? Марія, є у вас ще якась репліка? Ні. Якщо немає більше запитань і реплік, я всім дуже дякую за сьогоднішню плідну нашу працю, за ваше терпіння, за ваші дуже цікаві доповіді. І страшенно рада всіх бачити, хоча б віртуально, значить, вже хочеться дуже комунікації нормальнішої, ніж віртуально, але це теж добре. І на цьому ми будемо завершувати нашу роботу. Надіюсь, що ми ще всі зустрінемося завтра і післязавтра. Тому не прощаюся, просто кажу до зустрічі. І всім бажаю гарного вечора. До побачення. До побачення.